У ролику обговоримо все, що треба знати ФОПам, які хочуть здавати чи брати приміщення в оренду. Додивіться до кінця, щоб нічого не пропустити, оскільки розберемо все до найменших деталей. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами є зверху на відео. Здавати в оренду приміщення можуть ФОПи-загальники, а також ФОПи-єдинники на другій та третій групі. ФОП на першій групі не підійде для здачі приміщення в оренду, але також підійде для здачі приміщення в оренду юридична особа, як на загальній, так і на спрощеній системі оподаткування. Зверну увагу, що ФОП на другій та третій групі має ліміти для здачі приміщення в оренду. Земельні ділянки можна здавати до 0,2 гектарів, житлові приміщення до 400 квадратних метрів, а комерційні приміщення ви можете здавати площею не більше, ніж 900 квадратних метрів. Причому ці ліміти між собою не плюсуються. У ФОПа-загальника чи в юридичних осіб на спрощеній або на загальній системі оподаткування цих лімітів немає. Щоб здати своє або орендоване приміщення в оренду, потрібно обрати КВЕД 6820. Хочу закцентувати увагу, що цей КВЕД обирають тільки ті, хто здають приміщення в оренду. Якщо ви берете приміщення в оренду, вам цей КВЕД не потрібен. При здачі приміщення в оренду треба дотримуватись правил, кому ми можемо це приміщення здати. ФОП на третій групі, ФОП на загальній системі оподаткування, а також юридичні особи на всіх системах і спрощеній, і загальній системі оподаткування мають повне право здавати приміщення в оренду будь-кому. Тобто можна здати в приміщення в оренду банку, аптеці, магазину, пошті і так далі. ФОП на другій групі може здавати приміщення в оренду тільки іншим платникам єдиного податку, або ФОПам, або юридичним особам, спрощенцям, або ж просто громадянам. Найбільш типова помилка – це коли ФОП на другій групі здає приміщення в оренду, наприклад, нотаріусу, банку або іншій бюджетній чи державній організації, чи якісь організації на загальній системі оподаткування. Хочу звернути вашу увагу, якщо ви, будучи на другій групі, порушите правила та все ж здасте підприємство на загальній системі оподаткування свою нерухомість у оренду, ви ризикуєте втратою спрощеної системи оподаткування, тобто вам, по суті, анулюють єдиний податок заднім числом з моменту вчинення такого порушення. І ще далі у відео обговоримо інші варіанти, коли теж ви ризикуєте втрати спрощенку, все обговоримо поступово. Також чомусь поширювались такі чутки, що ФОП на другій групі не може здавати орендовані приміщення у суборенду. Це абсолютно неправда. Ось одне з найсвіжіших роз'яснень податкової, зокрема Луганська податкова від 10 листопада 2023 року, наголосила, що ФОП другої групи має право здавати приміщення в суборенду єдинникам та громадянам в межах ліміту площ, які дозволені для другої групи. Також хочу звернути увагу, що згідно статті 291.4 Податкового кодексу, ФОП на першій та другій групі не може надавати посередницькі послуги по купівлі, продажу, оренді чи оцінці нерухомого майна. Тобто ФОП і ріелтори можуть бути виключно на третій групі спрощеної системи оподаткування. Всі, хто обрав КВЕД агентства нерухомості чи посередництво у сфері продажі нерухомості, також додатково підпадають під дію статті 170.1.6 Податкового кодексу. І ця стаття зобов'язує їх звітувати в податкову про повністю всі укладені договори щодо оренди чи купівлі-продажу нерухомості. Тому обов'язково майте це на увазі, коли обираєте КВЕД на посередництво при роботі з нерухомістю. До речі, кожному підприємцю, щоб здійснювати платежі, а також приймати платежі, потрібно мати банківський рахунок. Із Райфайзенбанком ви можете відкрити рахунок повністю онлайн, а також отримати карту Visa абсолютно безкоштовно. Ще й отримати 3 місяці обслуговування без комісії, а також 0% комісії на валютні операції, а за вихідні SWIFT-платежі ви оплачуєте лише фіксований тариф $20 або євро в залежності від валюти платежу. Крім того, на всі вихідні платежі через застосунок Raiffeisen Business Online теж не буде зніматися жодної комісії. Рахунок відкриваємо за лічені хвилини, проходите реєстрацію на порталі, заповнюєте анкету-опитувальник, підтверджуєте свій номер телефону за SMS і все готово. Ви отримаєте доступ до банк клієнта, а також в разі потреби у відділенні зможете отримати пластикову карту від Visa. Посилання на відкриття рахунку онлайн у Райфайзенбанку зможете знайти в описі до відео, там же ж є всі деталі про отримання картки Visa. Коли ваш орендний бізнес росте і виникає потреба у масштабуванні, треба грамотно вирішити, як здавати більшу площу в оренду і платити при цьому не найбільший податок.
Здавати частину майна як ФОП і частину майна як фізособа ви не можете. Податкова це чітко заперечує і наголошує, що якщо ви будете здавати частину оренди як фізособа, а іншу частину оренди як ФОП, ви можете втратити статус платника єдиного податку і маєте здавати все виключно як фізична особа, причому платити податок 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір від суми отриманої оренди. Проте звертаю вашу увагу, що ви маєте право здавати частину майна як ФОП, а іншу частину майна як юридична особа, наприклад, на спрощеній системі оподаткування. Умовна товка на третій групі не має ліміту по здачі певної кількості квадратних метрів в оренду. Обмеження стосується лише річного грошового ліміту обороту. Якщо ви будете все здавати повністю як фізична особа, то у вас буде два сценарії. Варіант перший. Якщо ви здаєте іншим фізособам, то ви самі повинні подати річну декларацію і сплатити 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Якщо ж ви будете здавати ФОПам або юридичним особам нерухомість в оренду, то в даному випадку ці підприємства стають податковим агентом, тобто вони за виплати по оренді зобов'язані подати звіт 4DF, а також отримати з вартості оренди 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Як наслідок, фізична особа вже нічого не платить і не здає, але отримує меншу суму коштів на руки через утримані податки агентом. Наприклад, з 10 тисяч гривень на руки прийде 8050 гривень. До речі, податківці абсолютно не заперечують проти того, що ви можете здавати нерухомість в оренду як просто фізична особа, і в своєму роз'ясненні вказують, що це ваш вибір. Хочете здавайте як ФОП, хочете просто здавайте як фізична особа, саме реєстрація ФОП не є обов'язковою. Але з іншого боку, якщо у вас вже є ФОП, де є КВЕД на здачу нерухомого майна в оренду, щоб почати здавати в оренду майно як фізособа, спершу доведеться видалити КВЕД на здачу нерухомого майна в оренду. Податківці чітко наголошують, що ви не можете здавати в оренду майно як фізособа, якщо у вас вже є ФОП і в нього є КВЕД на здачу нерухомості в оренду, на це звертайте увагу. ФОП не має подавати жодних звітів по податку на нерухоме майно, яке він здає в оренду. ФОП насправді не є власником майна, він є його розпорядником. Майно завжди записане на вас як на фізичну особу власника. Власне, фізична особа і має платити податок на нерухоме майно в межах пільги за кожен квадратний метр за рішенням та повідомленням податкової. Якщо, наприклад, у вас квартири до 60 квадратних метрів або будинки до 120 квадратних метрів, діє пільга по податку на нерухоме майно. На всі надлишкові квадратні метри платимо податок на нерухомість. Зверну увагу, що податковий має право забрати пільгу по сплаті податку на нерухоме майно, якщо дізнається, що ви використовуєте свою нерухомість для бізнесу. На практиці це застосовується досить рідко, але тим не менше зустрічається, тому вас можуть позбавити пільги по податку на нерухоме майно. Також по-правильному ви маєте подати форму 20 ОПП, в якій вказати у полі 9 циферку 9, яка буде сигналізувати податківцям, що саме цей об'єкт ви здаєте в оренду та саме з нього отримуєте свої прибутки. Спробую випередити ваші питання і наголосити, що форму 20 ОПП не треба подавати щомісяця, щороку чи раз в декілька років. Вона подається тільки один раз протягом 10 днів з моменту реєстрації на вас права власності майна, яке ви хочете здавати в оренду. На наступний раз, якщо ви будете продавати своє майно, то ви подаєте 20 ОПП, що у вас його немає і ви його знімаєте з реєстрації. Або, наприклад, коли знову ж таки перший раз щось на себе зареєструєте, тоді знову один раз подаєте 20 ОПП. Чи треба використовувати касовий апарат при здачі нерухомості в оренду? Насправді, тут все, в принципі, класично, нічого нового немає. Якщо вам платять за нерухомість напряму на реквізити IBAN, наприклад, через Raiffeisen Bank, про який ми з вами говорили, касовий апарат для таких платежів за здачу нерухомості в оренду не потрібно. Якщо ж ви отримуєте готівку або вам оплачують картою, в тому числі через реквізити ключ карти чи еквайрингу, ви повинні видати фіскальний чек за такі оплати. Одною з найбільш проблемних, але невід'ємних питань оренди є компенсація комунальних послуг і, на жаль, податкове законодавство не має поки що чіткого регулювання цього питання. А податківці кожних півроку міняють свою позицію і постійно говорять по-різному. У найсвіжіших індивідуальних податкових консультаціях від 1 серпня 2023 року по цьому питанні податківці наголошували, що отримання відшкодування за компенсацію комунальних послуг для єдинника не є підставою позбавлення спрощеної системи оподаткування, що насправді досить
принципова позиція. Водночас ці кошти включаються в оборот єдинника, тобто робимо висновок, що вони додатково оподатковуються, ну і по суті віднімають ваш ліміт обороту як єдинника. Але хочу звернути вашу увагу, що платіж відшкодування комунальних послуг все ж таки може бути розцінений як діяльність не по вашому КВЕДу, та в критичних ситуаціях може стати підставою для позбавлення спрощеної системи оподаткування за статтею 298.2.3, а саме пункту 7, який передбачає позбавлення спрощенки за здійснення незазначених видів діяльності у платника єдиного податку. До речі, зараз досить часто бачу, що орендодавці надають електрогенератори та намагаються отримувати платежі за компенсацію електроенергії. Нагадаю, електроенергія – це взагалі є підакцизним товаром. І це теж може стати підставою для позбавлення спрощенки, якщо ви надаєте таку послугу у енергопостачанні свого орендаря. Тому, на жаль, поки що хоч і найменш приємний, але найбільш безпечний варіант для орендодавця – закладати вартість комунальних послуг у ціну оренди. У всіх інших випадках єдинники отримують ризик позбавлення спрощеної системи оподаткування, хоча, звичайно, завжди є шанс оспорити в суді, але тут питання того, оспорити, не оспорити, скільки часу і грошей потратити на суд. І оскільки немає кінцевого рішення, то це найпростіший варіант. Одним із невід'ємних моментів договорів оренди є так званий гарантійний внесок, який сплачують орендарі при отриманні об'єкта оренди для того, щоб підтвердити серйозність своїх намірів. Податківці наголошують, що гарантійний внесок включається в дохід ФОПа в той період, коли він був отриманий. Навіть наголошують, що в разі, якщо договір закінчиться і гарантійний внесок ви отримаєте назад, тобто повернете, ви не маєте права зменшити свій дохід на цей гарантійний внесок. Тому наполегливо рекомендую не просто отримувати гарантійний внесок, а, наприклад, деталізувати, що він буде використаний, наприклад, як останній місяць орендної плати, або ж інші якісь варіанти, які підійдуть до конкретно вашої персональної ситуації, і враховувати, що це буде включено у ваш дохід, і з цього треба буде заплатити податок. Також гуру оптимізації податків винайшли метод ставити вартість оренди 1 гривня, ну або 1000 гривень чисто символічно, тобто мінімальна ціна, щоб якось уникати сплати податків. Але насправді це не сильно вам допоможе в реальному житті. Податківці це чітко знають, такі схеми, і наполягають, що дійсно ви маєте право обрати будь-яку ціну оренди і вказати її в договорі оренди. Проте ціна не може бути нижчою, ніж встановлена методикою визначення мінімальних цін оренди на нерухоме майно у вашому регіоні. Тобто, якщо ви поставите ціну меншу, ніж мінімалка, на податковій перевірці вам все одно донарахують дохід до мінімально можливої ціни оренди, а отже зменшать ваш ліміт обороту, а для третьої групи взагалі донарахують 5% єдиного податку. Тому ця схема не зовсім надійна, просто поставити ціну оренди мінімальну, яка нижча, ніж дозволена законодавством. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на одразу наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним, актуальним, тому побачимось в наступному відео.